І наразі говорять про дві кандидатури, одна з яких це ваш депутат Ігор Попов. Але ви самі закликали його скласти депутатський мандат. Як ви ставитеся до його кандидатури на цій посаді і до іншої кандидатури заступника комітету Юрія Сучка? Наразі хто ймовірніше стане головою комітету? Наша фракція буде голосувати за відставку Соболєва. Я вам скажу, з якої причини. Соболєв, який обіймає посаду голови комітету, сьогодні допомагає переховувати від українського правосуддя Саакашвілі, грузинського вбивцю, який вбивав власних громадян, потім приїхав сюди на московські кремлівські гроші, недобитків банди Януковича, хоче, щоб українських громадян убивали. І тому, безумовно, не може бути така людина обіймати посаду голови антикорупційного комітету, який замість боротьби реальної з корупцією займається допомогою кремлівській агентурі для того, щоб знищувати Україну зсередини. Крім того, після відставки з посади голови комітету Соболєв залишається членом комітету. Я так розумію, що не місце красить людину, а те, що вона робить. Мені не треба ніяких посад. Я Ляшко і цього досить. Для того, щоб пробивати ініціативи, які треба людям. Мені не треба ніякі посади. Я думаю, що Єгору теж не треба. Тим більше, що він не робить ту роботу, яку мав би робити. Що стосується, ви задали про нашого однопартійця Ігоря Попова. Я вчора ми провели засідання фракції. Ми звернулись до Попова, фракція, із вимогою скласти депутатський мандат. Тому що ми співчуваємо Ігорю, його життєвій ситуації. Але ми вважаємо, що Ігор в першу чергу має нести не політично, а як батько, моральну відповідальність за свого сина, який грабує українців. І тому Ігор Попов має скласти депутатський мандат, і ми закликаємо відкликати його з посади заступника голови комітету з питань боротьби з корупцією. На жаль, Ігор не має сьогодні морального права бути заступником голови цього комітету. Він повинен зосередити всі свої зусилля на вихованні свого сина, щоб його син більше не завдавав болю невинним продавчиням, українським жінкам, які грабували і били пістолетом по голові. Я не хочу, щоб українських людей били пістолетом по голові, тим більше діти депутатів. І я вважаю, що будь-який депутат, будь-який чиновник, будь-який міністр, ми кажемо, діти за батьків не відповідають, можливо, але батьки відповідати повинні точно за дітей. І якщо діти роблять, м'яко кажучи, неправильні речі, злочини, то, безумовно, батьки мають докласти всіх зусиль, щоб їхні діти не робили злочинів, не завдавали страждань. Вночі був законопроект про зняття аудиторів, без аудиторів Ситника та Корчак і САПу на Назара Холодницького. Його вранці зняли з порядку денного. Ваш коментар. Законопроект про те, щоб встановити, дати парламенту право висловлювати недовіру керівникам правоохоронних органів, ми підтримуємо. Ми парламентська республіка і всі повинні бути підзвітні парламенту. Я абсолютно не підтримую, коли нам із Вашингтона шлють послання Холодницький і Ситник, що вони дуже зайняті до 12 грудня. І тому їм плювати на рішення парламенту, які їх кличуть, щоб вони прозвітували. Вибачте, ми для чого їх створювали? Для того, щоб вони порушували закон? Ні. Кожен від президента до голови НАБУ, до генпрокурора, до будь-якого посадовця повинен бути підзвітний і підконтрольний. Коли Трампа і його оточення кличуть у Конгрес, ті ходять як зайчики і звітують. І я вважаю, що їм в нашому парламенті має бути така ж площадка, щоб кожен силовик відповідав за свої дії в парламенті. Тому ми підтримуємо цей законопроект, але, на жаль, його по команді президент Порошенко вночі переговорив із головою Міжнародного валютного фонду і зняли його з розгляду. З американським послом поговорили, з головою МВФ поговорили, зняли з розгляду. У мене питання до президента Порошенка. Може, йому краще вахтером в Міжнародному валютному фонді влаштуватися, працювати, якщо йому директор МВФ дає вказівки? Президенту України вказівки може давати виключно український народ, який є суверенним носієм незалежності і суверенітету. І я вважаю, що це приниження української держави, коли з нами при Януковичу керували з Москви, сьогодні керують з інших столиць. Революція в тому числі гідності робилась не для того, щоб керували із закордонних столиць, а революція гідності робилась для того, щоб українці керували своєю державою. Тому це демонстрація того, що в Україні немає влади, яка здатна відстоювати, захищати національні інтереси України. Усі західні країни, які нам розказують, що не треба парламентського контролю, правоохоронних органів. Я хочу спитати в них, у їхніх країнах є парламентський контроль правоохоронних органів? Є.
то чому в нашому не повинно бути? Чому ми не повинні контролювати генпрокурора, НАБУ, директора ДБР, начальника Нацполіції і голову СБУ і усіх інших? Але крім встановлення парламентського контролю за правоохоронними органами, ми вважаємо надзвичайно важливим прийняття ще двох законів. Про тимчасові слідчі комісії, для того, щоб дати парламенту інструменти контролю, і про імпічмент президента, для того, щоб нарешті прийняти закон, який вирішує проблеми із притягненням до відповідальності президента України у випадку, якщо він вчиняє правозлочини. І по Саакашвілі, от він переховується від допиту, від слідства. Ваша позиція, ваш коментар? Моя позиція одна. Закон повинен бути один для всіх. Якщо з вас хтось, якщо хтось із українців вчине злочин, він іде в суд і або доводить свою правоту, або якщо не доведе, посадять в тюрму. Саакашвілі звинувачений в тяжкому злочині. У тому, що він займається диверсією і підривною діяльністю в Україні за гроші банди Януковича. Коли висунуть ці звинувачення, Саакашвілі не повинен як боягуз ховатися за спинами людей у палатках. Ховається в палатках, і не Зінов'єв, колись у шалаші. То Саакашвілі тепер із Соболєвим в палатках ховається. Так от я вимагаю від них не ховатися в палатках за людьми, а йти до слідчого, йти до прокурора, йти в суд і доводити свою невинуватість і не топтатись по закону і по Конституції. Кожен українець, кожен іноземець, як Саакашвілі, кожен, хто на території України вчиняє злочини, має за це відповідати. Якщо проти мене звинувачують, я не ховаюся, я йду і відповідаю. Якщо людей звинувачують, вони йдуть і відповідають. Чому Саакашвілі повинен не відповідати? Він що, для нього закон український не писаний? Якщо хочемо жити в достойній країні, всі повинні дотримуватися закону, в тому числі і іноземець Саакашвілі. Дякую. Щойно ми з вами мали можливість почути Олега Ляшка, лідера радикальної партії і фракції у парламенті. Він активно обговорював усі питання, які зараз турбують, які зараз на слуху. Це, зокрема, і питання бюджету, його можливе ухвалення на вечірньому засіданні, і питання ситуації, яка склалася з обвинуваченням Михайла Саакашвілі.